Тепер наша «Альма-Матер» стане справжньою цариною майстер-класів. Про це повідомила керівник музею історії Острозької академії Анастасія Хеленюк. Вирішили колективу музею придумати такий, пожвавити трошки життя студентів, воно хоча і так насичене, але ще трішки мистецтвом, і придумали таку акцію «Арт-лабораторія в Острозькій академії». І під егідою музею і мистецької галереї ми будемо раз на два тижні, можливо раз в три тижні проводити якийсь майстер-клас, тобто що студенти не тільки могли побачити мистецтво, а й навчитися його створювати. Першопочатком такої акції став майстер-клас із ветеранок рівненського аматора народного мистецтва Ольги Хмель. Жінка до цього просто малювала з дітками у садку. Нині ж відкрила для себе ось такий вид декоративного мистецтва. Виникла ідея роботу саме не намалювати, а її вирізати. Її техніка досить не є класичною. Я вже розповідала, що класична – це згортання в кілька разів паперу. А це є більш сучасна ветенанка, коли вирізається все з цільного шмату паперу. Техніка ветенанок з'явилася зі створенням паперу у Китаї. Цей вид мистецтва дуже кропіткий. Вирізаючи малюнок, митець повністю зосереджений на роботі. Для створення ось такого паперового сюжету слід проробити неабияких зусиль та маніпуляцій. Моя ветенанка не така ідеальна, проте втішна. Для студентів, які ніколи не займалися хедмейдом, але прагнуть і не знають, з чого почати, таке навчання – хороший крок до реалізації своїх творчих бажань. Та дуже файно, мені подобається, бо я творю. Ось таким творчим натхненням збагатилися студенти на майстер-класі із ветенанок. Наша знімальна група також долучилася до дійства. А в кінці робочого дня – це справді такий собі релакс. Катерина Оглєва, Олександр Пахальчук, Острозька академія.